Повітряні теплові насоси зараз переживають бум і пік популярності. Цей тип теплового насосу є найбільш доступним в плані вартості і також по легкості інсталяції. Є декілька типів таких агрегатів, проте кожен із них містить в собі робочу речовину – фреон, котра і виконує роботу переносу енергії всередині циклу Карно, на основі якого і працює будь-яка теплова помпа. Про принцип роботи теплового насосу я розповідав у цьому відео. Повернемося до холодоагентів. Крім того, що вони виконують роботу всередині пристрою, вони ще й впливають на навколишнє середовище, зокрема на озоновий шар нашої планети. Про цей вплив, про історію виникнення, а також різновиди фреонів для теплових насосів і буде це відео. Мене звати Євгеній Семенчук і це канал Build Your Life. Починаємо! Почнемо з того, що ж таке фреон. Фреон – це безбарвна речовина, що не має запаху і, що важливо, кипить при низьких температурах, наприклад, мінус 51 градус по Цельсію. В тепловому насосі він виконує функцію перенесення тепла з внутрішнього блоку спліт-системи у зовнішній і в цілому є основною робочою речовиною робочого циклу теплового насосу. Фреон був винайдений ще у 1928 році. Для його позначення використовується англійська літера R, що означає рефрижерант, і перекладається як охолоджувач-холодоагент. Фреони використовуються в кондиціонерах, теплових насосах і різноманітних холодильних машинах. За ці майже 100 років запити на функціонал фреонів змінювався. Тому фреонів багато видів, наприклад, R32, R407C, R410A і так далі. Будь-який фреон має важливі характеристики. Безпека для здоров'я людей, вибухонебезпечність, екологічність. Фреони негативно впливають на людей. Наприклад, фреон R12 може викликати головні болі та запаморочення при довготривалому впливі. Однак переважна більшість холодоагентів безпечна для людей. Більшої шкоди фреони завдають довкіллю. Для позначення впливу фреонів на довкілля вивели два коефіцієнта – GVP і ODP. Показник Global Warming Potential, скорочено GVP, показує потенціал впливу фреону на глобальне потепління. У кожного холодоагенту свій GVP. Чим більше це значення, тим сильніше він впливає на глобальне потепління. Також фреон впливає і на озоновий шар. Такі старі холодоагенти, як R12 і R22, є дуже шкідливими, тому їх використання заборонили Монреальським протоколом. Вони містять молекули хлору, які руйнують озоновий шар. Їх замінили на фреони R134A і R410A. Рівень впливу на озоновий шар визначається коефіцієнтом Ozone Depletion Potential – ODP. Або, як його ще називають, озоноруйнівний потенціал. Для порівняння подивимось на таблицю GVP та ODP для різних холодоагентів. Ось старий фреон R22, він має показник GVP на рівні 1700, а R12 – 10900, а їх ODP більше нуля. Через цей високий негативний вплив виробники холодильних машин були змушені переходити на інші марки фреону R404A, R410, а згодом і на R32. Останній, до речі, має GVP на рівні 675, а ODP рівняється нулю. Пам'ятаємо також про вибухонебезпечність. Адже, напевно, ніхто не хоче, щоб його кондиціонер чи тепловий насос вибухнув у нього вдома. Є спеціальна діаграма показників безпечності в цьому плані. Всі фреони можна розділити на три категорії. Незаймисті, середньозаймистості і легкозаймисті. Легкозаймисті – це фреон R290, середній R32, незаймисті R410A, R404A. Зараз в тренді застосування фреону R32. В кліматичному обладнанні використовується давно. З нього наполовину складається поширений холодоагент R410A. R32 має більшу енергоефективність. При рівній продуктивності потрібно меншій кількості для дозаправки. Відповідно, обладнання може стати компактнішим. R32 однокомпонентний, тому його простіше повторно використовувати і утилізувати. Поки до кінця не ясно, який фреон займе місце холодоагенту нового покоління. Найбільш ймовірні кандидати – це R32, CO2, пропан, бутан. У кожного з них є свої переваги і недоліки. І швидше за все, кожен із холодоагентів займе власну нішу. Можливо, для кондиціонерів і теплових насосів буде використовуватися R32, для напівпромислового кондиціонування – R410A, CO2 і так далі. Знаючи це все, необхідно ретельно та уважно підходити до вибору кондиціонера чи теплового насосу. Звертати увагу на тип холодоагенту, на якому працює той чи інший пристрій. І обирати відповідально. На цьому все. З вами був Євгеній Семенчук. Побачимось!